Станом на сьогодні показник підключення до тепла, згідно з даними обласних державних адміністрацій, становить майже 90% в середньому у житловому секторі і близько 85% на об'єктах соціальної сфери. Давайте по регіонах. Зокрема, підключення житлових будинків у Волинській, Дніпропетровській, Житомирській, Закарпатській, Тернопільській, Харківській, Хмельницькій, Черновецькій, Черкаській та Чернігівській областях відбулося практично на 100%. У решті областей цей показник наразі становить понад 90%. Запорізька та Миколаївська підключили 2/3 своїх об'єктів, Херсонська, Одеська – менше половини житлових будинків. Зрозуміло, що це в тому числі залежить від регіональних та кліматичних особливостей, коли саме підключати об'єкти житлового фонду та соціальної інфраструктури. Південь України традиційно підключається пізніше, але цей процес вже розпочато і інженерно та технічно для цього все підготовлено. Окремо має зупинитися на ситуації по Сумській області, де були певні питання з підключенням деяких об'єктів. З цього приводу вже проведена відповідна робота та наради. Керівництво області запевнило, що сьогодні до кінця дня підключення буде завершено.